Je tu ďalší diel série Ukrajinský s jedlom. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o jedle. Čerstvé pomaranče a čerstvá kapusta. Свіжі апельсини і свіжа капуста. Ви голодні? Маєте голод? Ця їжа коштує 100 гривень. Та тото їдло. Ця їжа. Стої. Коштує. 100 гривень. 100 гривень. Свіжі апельсини і свіжа капуста. Черстве помаранче. А черства капуста. Їжа. Їдло. Мюслі. Мюслі. Писати. Писати. Готувати. Варити. Маєте голод? Ви голодні. Ця їжа дуже смачна. Тото їдло. Ця їжа. Є дуже хутне. Дуже смачна. Моя подруга дуже голодна. Моя приятелька є дуже голодна. Мій брат не є голодний. Мій брат не голодний. Де моє свіже сало? Де моя черства сланина? Мій приятель є дуже голодний. Моя приятелька. Подруга дуже голодна. Мій брат не голодний. Мій брат не голодний. Хутний сендвіч. Смачний бутерброд. Хутна капуста. Смачна капуста. Хутна сланина. Смачне сало. Хутна зеленина. Смачні овочі. Це свіжа їжа. І тут черстве їдло. Тото їдло є дуже хутне. Ця їжа дуже смачна. Тото їдло стоїть 100 гривень. Ця їжа коштує 100 гривень. Є тут їдло черстве? Це свіжа їжа. Перфектно. А 100%.